Ремонти дорожнього покриття в місті не припиняються, а навіть набирають обертів. Адже ясна сонячна погода цьому сприяє. Працівники ШРБУ щодня лагодять не тільки центральні автомагістралі міста, а й внутрішньоквартальні. Так, на подвір'ях вздовж вулиці Академіка Маслова зняли пошкоджений шар асфальтобетонного покриття, аби підготувати основу для нового. Будемо заново робити основу із щебня і ложити новий асфальтобетон. Також було знято старий пошкоджений бортовий камінь. Частково було його замінено на новий, а частково було вибрано старий в гарному стані і виставлений на той уровень, який потрібно. Стан міських доріг змінюється на краще, зазначають містяни. Хорошо, що ремонтують дороги. Грязь було не пройти, тепер буде асфальт, хорошо ходити буде. Внутрішньоквартальний ремонт проводять і на вулиці Перемоги. Шляховики вкладають нове дорожнє покриття вздовж прибудинкової частини. Вибираються самі пошкоджені ділянки, знімається старе зруйноване асфальтобетонне покриття і будемо влаштовувати новий асфальтобетон. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.